Від декількох сотень тисяч гривень до більше мільярда. Це нові можливі розміри штрафів від антимонопольного комітету. Там їх стягнули за перше півріччя рекордну кількість. У відомстві погоджуються, нині грошове покарання підприємств стало жорсткішим. Да, ми вже стачили применение штрафних санкцій максимальні, тому що ми не можемо миритися з таким явлением, як картелірування в отраслях економіки. 419 мільйонів гривень. Саме на таку суму оштрафували цього року антимонопольники Асоціацію меблі «Древпром» та її 14 учасників за антиконкурентну змову. Такий розмір стягнення може спричинити до згортання бізнесу, скаржиться в асоціації. Застосування такого штрафу є неадекватним, а тому він не може бути сплаченим, адже в окремих випадках він перевищує вартість самих підприємств. Найчастіше АМКУ штрафує за монопольні зловживання та антиконкурентні змови. Тому український бізнес шукає інструменти захисту від антимонопольників. Популярними стали різноманітні тренінги з порадами, як провадити бізнес так, щоб мати якомога менше ризиків у сфері конкуренції. Окрім того, підприємці вдаються до антимонопольного аудиту. Зараз багато компаній, крім того, що стараються дійсно чесно вести свій бізнес, як ви говорите, і соблюдати норми законодавства, они проводят так называемые антимонопольные аудиты, по результатам которого отображаются основные риски, которые существуют в сфере антимонопольного законодательства этой компании, и разрабатывается стратегия. Щоб зменшити ризики бути оштрафованим, експерти радять зважено приймати будь-які бізнес-рішення та бути готовими підкріпити їх документально. Любое решение, которое внутри компании, должно быть обосновано какими-то внутренними положениями, внутренними бизнес-принципами компаниями, а не теми действиями, которые осуществляют конкуренты либо конкуренты этих компаний. Одним із ризиків, коли компанії можуть оштрафувати, є реклама. Юристи не радять підприємствам порівнювати себе з конкурентами у рекламі або ж давати неправдиві обіцянки. Банкам, наприклад, слід бути обережними, заявляючи про безвідсоткові кредити. На етапі ще проєктування і вироблення макетів, безумовно, потрібно аналізувати такі рекламні матеріали на відповідність вимогам конкурентного законодавства. На запити АМКУ відповідати потрібно негайно та ґрунтовно, радять юристи, адже можна отримати штраф за невчасне чи неповне надання інформації розміром до 1% від обороту. Для великих компаній це можуть бути чималі суми. Тому, якщо складно вчасно відповісти, варто надіслати зустрічний запит до комітету і попросити подовжити терміни. В любом случае, наша рекомендация, безусловно, реагировать на такие запросы, да, не игнорировать их, а отвечать на них, отвечать по каждому пункту, если что-то не можем предоставить, обосновывать почему. Якщо активно реагувати, можна уникнути зайвих штрафів. Комітет спочатку збирає інформацію, а тоді уже вирішує, відкривати справу чи ні. Якщо справа береться до розгляду, зменшити штраф може співпраця з АМКУ чи визнання вини. Приміром, 3 з 14 компаній меблі «Древпрому» це зробили і отримали мінімальний штраф – кожен на 30 тисяч гривень. Олена Абрамович, Олег Павлюченко, Ігор Демідов. Новини телеканал «Бізнес».